Чисті речовини і суміші. У кожній речовині завжди містяться певна кількість домішок, тобто інших речовин. Вони потрапляють до неї переважно при її добуванні, іноді під час пакування або використання. Речовину, в якій домішок дуже мало, наприклад, менше одного граму в одному кілограмі, прийнято вважати чистою. З такими речовинами працюють у науковій лабораторії, шкільному хімічному кабінеті. Чисті цукор і кухонну сіль, ми використовуємо в харчуванні. Якщо вміст домішок у речовині істотний, маємо суміш речовин. У природі дуже рідко трапляються чисті речовини, а переважають суміші. Те саме стосується харчових продуктів, лікарських і косметичних засобів, товарів побутової хімії, будівельних матеріалів. Кожну речовину, що міститься в суміші, називають компонентом. Існують однорідні та неоднорідні суміші. Однорідні суміші. Помістимо на велику порцію цукру в склянку з водою і перемішуватиме суміш, доки весь цукор не розчиниться. Утворена рідина матиме солодкий смак, отже, цукор не зникає, а залишається в суміші. Проте його кристаліків ми не бачимо, навіть розглядаючи краплю рідини в потужний мікроскоп. Виготовлена суміш із цукру і води є однорідною, у ній рівномірно перемішані найдрібніші частинки молекули цих речовин. Суміші, компоненти, яких неможливо виявити спостереженням, називають однорідними. Більшість металічних сплавів теж однорідні суміші. Так у сплаві золота з міддю, який використовують для виробництва ювелірних прикрас, немає червоних. Часточок міді і жовтих часточок золота, а містяться ретельно перемішані атоми обох металів. Із матеріалів, що є однорідними сумішами речовин, виготовляють багато предметів різноманітного призначення. До однорідних сумішей належать усі суміші газів, у тому числі і повітря. Відомо чимало однорідних сумішей рідин. Така суміш утворюється при змішуванні, наприклад, спирту і води. Однорідні суміші ще називають розчинами, навіть якщо вони тверді або газоподібні. За деякими фізичними властивостями однорідні суміші відрізняються від їх компонентів так сплав олова зі свінцем, який використовують для паяння плавиться за нижчої температури, ніж чисті метали. Вода закипає про 100 градусах, а водний розчин кухонної солі за вищої температури. Якщо воду охолодити до 0 градусів, вона почне перетворюватись на лід. Розчин солі за таких умов лишається рідиною. У цьому можна переконатися взимку, коли вкриті льодом дороги і тротуари посипають сіллю або сумішю солі з піском. Лід під дією солі плавиться і утворюється її водний розчин, який на слабкому морозі не замерзає, а пісок потрібен для того, щоб дорога не була слизькою. Неоднорідні суміші. Вам відомо, що крейда не розчиняється у воді. Якщо її порошок всипати у склянку з водою, то в утворені суміші завжди містимуться часточки крейди, які видно неозброєним оком. Суміші, компоненти яких можна виявити спостереженням, називають неоднорідними. До неоднорідних сумішей належать більшість мінералів, ґрунт, будівельні матеріали, каламутна вода, молоко. І чимало інших харчових продуктів, деякі лікарські і косметичні засоби. Деякі суміші цього типу мають загальні назви, неоднорідну суміш рідини і газу називають піною. Вона утворюється, наприклад, коли у склянку наливають із пляшки газований напій, компоненти піни, рідина і вуглекислий газ або переміщують розчин прального засобу, компоненти піни, рідина і повітря. Добре струшену суміш двох рідин, які не розчиняються одна одній, називають емульсією. Прикладом емульсії є молоко, його основні складники вода і рідкі жири. Якщо перемішати рідину із нерозчинними в ній дрібними часточками твердої речовини, наприклад, борошна, то отримаємо суспензію. В атмосфері нерідко утворюються аерозолі, дим, туман. У неоднорідній суміші фізичної властивості компонентів зберігається. Якщо цукор змішати з борошном або крохмалем, то ці суміші також матимуть солодкий смак. Залізні ошурки, змішані з мідними або алюмінієвими, не втрачають здатності притягуватися до магніту. Вода в суміші з піском крейдою або глиною замерзає за температури 0 градусів і закипає при температурі 100 градусів. Висновки. Кожна речовина містить домішки. Чистою вважають речовину, в якій кількість домішок незначна. Суміші речовин бувають однорідними і неоднорідними. В однорідні суміші розчинні окремі речовини або компоненти не можна виявити спостереженням, а в неоднорідній суміші це можливо. Деякі фізичні властивості однорідної суміші відрізняються від властивості її компонентів. У неоднорідній суміші властивості компонентів зберігаються.